Майбутнє країни у мріях дитини. Під такою назвою всеукраїнський конкурс дитячої творчості нещодавно провели податківці. Конкурс проходить у кілька етапів. Підсумки місцевого було підведено днями у будинку дитячої та юнацької творчості. У конкурсі взяли участь учні навчальних закладів міста та навколишніх районів. Розподіливши учасників на дві вікові категорії, журі обрало найкращі роботи в кількох номінаціях – комп'ютерна графіка, художні та літературні роботи. Назва однієї з них мене зразу так зворушила. Сама назва її «Завтра буде сонячно». Так стало приємно на серці і на душі, і я вірю, що авторка цієї роботи правильно зрозуміла основну ідею нашого конкурсу. Завтра буде сонячно, все в нас буде добре. Наша країна буде процвітати, вона буде могутньою, сильною і радісною. Дуже приємно, що ви змалку не байдужі до майбутнього нашої країни, адже від кількості сплачених податків залежить і майбутнє нашої країни. Чим більше сплачується податків, тим багатша наша країна і краще нам жити в цій країні. Призерів організатори нагородили подарунками. Сувеніри також отримали всі учасники конкурсу. Одним із спонсорів виступив депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський. Роботи переможців податківці пообіцяли передати до Харкова, де відбудеться наступний обласний етап конкурсу. Даний конкурс проводиться вже більше 15 років. У такий спосіб організатори намагаються донести до дітей розуміння ролі податків у житті держави та суспільства. Цьогорічне підведення підсумків конкурсу проходило в урочистій обстановці. Перед присутніми виступили творчі колективи та співаки. Від організаторів вони теж отримали солодощі.